Президент України наказав не звільняти листонош з відділень Укрпошти. Про це Петро Порошенко повідомив під час зустрічі з Ігорем Смілянським. Сказав, що всі витрати компанії компенсують. До того ж, у держбюджеті мають закласти додаткові 500 мільйонів гривень. А крім того, президент наголосив, що відділення у селах, особливо у віддалених, мають працювати і надалі. Я ініціював внесення до державного бюджету 500 мільйонів гривень, які би компенсували збитки Укрпошти по доставці пенсій. І я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це має бути точно виконано в частині незакриття відділень на селі. Я наказую вам припинити звільнення листоношу. Бо це не просто доставка пенсії. Це є, фактично, може для когось, для людини похилого віку, єдиний зв'язок зі світом.